Всім громадянам Швеції слід бути готовими до можливого воєнного конфлікту, переконують головнокомандувач Збройних сил країни Мікель Бюден та міністр цивільної оборони Карлос Карболін. З інформацією телеканалу TV4 Болін заявив у Швеції може бути війна, і всі шведи повинні діяти, щоб зміцнити обороноздатність країни. Міністр підкреслив серйозність ситуації і висловив занепокоєння тим, що процес модернізації цивільної оборони розвивається недостатньо швидко. Головнокомандувач Збройних сил погоджується з його поглядом, стверджуючи, що це дуже серйозна ситуація, і закликає перейти від слів і розуміння до конкретних дій. Бюде наголосив, що в останні роки було зроблено значний крок для зміцнення безпеки Швеції через великі інвестиції в сферу оборони.